Денис Фільєв дивиться за правопорядком в селах Лимани, Лупареве, Прибузьке та на території прилеглих садових товариств з 2020 року. Взагалі починається з об'їзду території. Я зранку виїжджаю і починаю робити об'їзд території. Починаю, можу почати з Прибузького і об'їхав всі вулиці, околиці. Поспілкувався частково з людьми, ті, хто були, кого зустріну там. Можливо, якісь є питання, проблеми, можливо, комусь потрібна допомога. Коли ці села постійно потерпали від ворожих обстрілів, автомобілі аварійних служб або швидкі доїжджали сюди не завжди. Денис говорить, інколи доводилось вивозити поранених. Оля, ти, кажу, з нами. А він дивиться, я розумію, що... Та він тоді, ми його завозили на лікарню, то він, ну так, взагалі тяжело. Добре, спасибо вам, що ви його завезли, бо мені вже потім розказують, що він тяжелий був. Інколи і загиблих. Ну і мені зателефонували, що якраз під час обстрілу тут загинуло двоє людей. Якраз у нього тут біля дверей загинуло два чоловіка, снаряд прилетів. Тут десь прилетів, тому що тут це зараз вже відремонтували. А тут взагалі ні дверей не було, і частини приміщення там воно було пошкоджено, була дірка. Тому якраз зателефонували. Я пояснив ситуацію, то родичі там їх занесли, там накрили, закрили. На наступний день приїхали, взяли, якраз заїхали в морг на п'яту лікарню, там попросили мішков трупних. І приїхали, все забрали, вивезли нас на судову медичну експертизу. Повноваження офіцера громади різноманітні. Денис розповідає, що люди інколи потребують поради, інколи консультації, буває просто психологічної підтримки, інколи фахового погляду. В основному люди приходять і звертаються до нас по питаннях знайдення вибухово небезпечних предметів, які невідомі. Нещодавно ми з ним відпрацьовували такі питання, що навіть на криші ще всередині лежала зелена протитанкова міна, яка не розірвалася ще влітку. Але вона збереглася, і там у господаря, який повернувся, він її знайшов. Друге питання – це питання допомоги стареньким, забезпечення їх продуктами, доставки. І дотримання жителями правопорядку, як на території, так і на дорогах. Натомість, під час активних бойових дій на цьому напрямку місцеві допомагали шукати диверсантів та запроданців на території сіл. Поліцейський з посмішкою пригадує, як йому зателефонували місцеві та повідомили, що на території висадився ворожий десант. Прибувши на місце між офіцером та ймовірними диверсантами, розпочався діалог. Зброя моя в машині залишилась. Підходжу ближе. Вийшли хлопці в формі, все, і спрашують, ти хто такий? Я говорю, участковий, в смислі участковий? Я говорю, прямо, а що ти тут робиш? Я говорю, отримати інформацію, що якби хтось висадився. Ну так, в принципі, познайомились. А це були співробітники Служби безпеки. Брали у військових тепловізор та вночі відпрацьовували заяви про крадіжки або мародерство на території. Але свого підтвердження такі заяви від місцевих не знайшли. Загалом робота в таких умовах передбачає бути на зв'язку 24/7. Я виїжджав, дружина постійно переживала. А син колись навіть сказав, каже, пап, ти любиш людей більше, мабуть, чим нас. Шикарний бусі по території. Це ми вже гвардію заберемо, вони будуть їздити. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.